Найкраща аптечка туриста – та, яка не підведе в дорозі саме тебе і тих, з ким ти їдеш. Відповідно, правильна аптечка – індивідуальна. Хтось страждає від головного болю, у когось проблеми з серцем, хтось мучиться від печії. Але все ж існують групи лікарських препаратів, які обов'язково треба взяти з собою в мандрівку. Ми маємо з собою взяти обов'язково засоби для зупинки кровотечі та накладання пов'язок при травмах. Це має бути бинт, обов'язково у нас має бути. Це має бути в нас лейкопластир обов'язково, це має бути в нас обов'язково косинка. Ми повинні взяти антисептичні засоби, і це до нього входить. Розчин йоду обов'язково, розчин йоду, так. Далі брилянт зелений, це повинен обов'язково в нас бути. Далі нітрогліцерин. Нітрогліцерин – це відноситься до знеболювальних та серцевих засобів, так? Далі ми повинні взяти обов'язково з собою валідол, так, ми маємо. Далі ми маємо взяти нашатирний спирт, так ви можете бачити. Обов'язково мають бути у нас рукавички, рукавички у нас теж є. Джути обов'язково у нас має бути, ви можете теж в нашій аптеці це бачити. Ну і обов'язково повинно бути із підручних засобів, це засоби для імобілізації. Це мають бути, якщо ми сьогодні на території лісу, ми можемо використовувати різні палиці. Не хворійте, не попадайте в небезпеку, будьте завжди уважні, і тоді вам аптечка не потрібна буде.